Радімо, Арії, Шановні друзі, вас вітає програма Альтернативна політика. Мене звати Ігор Каганець. Сьогодні ми з вами поговоримо про українську державу нового циклу. В цьому нам допоможе філософ Дмитро Савченко. Радіємо, Дмитре. Радіймо, Ігоре. Дмитре, я тебе хочу запитати як філософ-філософа. Звідки в тебе з'явилася думка про третій гетьманат? Ну, власне, я не приховую. Навпаки, кажу про те, що якби, цю, цей конструкт цю модель я запозичив з твоїх праць. От, ну, можливо, трошки е, семантика відрізняється у нас бачення е, третього гетьманату. Але от, е, концепт, сам конструкт, от, я б взяв з твоїх книжок і власне дуже вдячний, що ти так ємко сформулював цю ідею. Е, ну, і, Тут вже питання просто те, як хто буде вже надавати подальші інтерпретації цієї ідеї, але сама форма, вона якби належить тобі. Ти винахідник. Це я питаю, тому що мені цікаво, як ці ідеї циркулюють в суспільстві, як люди до них доходять. Так, от я один з тих, хто підхопив її, і я на Якомусь з ефірів також згадував, ну, що ну, власне цю ідею запозичив у тебе, але можливо її якби наповнив трошки іншим змістом відмінним. Ну і це певний етап її трансформації. Я тобі розкажу, звідки з'явився в залі третій гетьманат. Це в 2003 році. Ми провели круглий стіл, гетьманська модель. Щось там таке сучасні стани, і перспективи. 2003 рік в Європейському університеті туди запросили багато таких видатних людей. І одним з них був Тарас Чухліб, історик, він тоді ще не був доктором історичних наук, був тільки кандидатом, але він дуже такий був серйозний авторитетний. І коли ми почали говорити, все-таки це зібрався читацький клуб Перехід 4, і ми почали сперечатися. Така дискусія у нас з'явилася, як має називатися ця нова українська держава? Ми вже знали, що вона має бути гетьманська, але думали, яка буде назва. І розділилися. Одні казали, що повинен бути четвертий рай, а другі казали, що має бути третій гетьманат. Ну, третій гетьманат трошки так реалістичніше виглядає. Так і подумали, що про четвертий рай треба буде довго переконувати. А чому четвертий рай? Тому що кожен новий цивілізаційний цикл починався з раю. Рай це територія, де найкращі можливості для розвитку людини, де найцікавіше, де постійно якісь події відбуваються. І це вже мав бути якраз четвертий рай. Ну так, тут ще треба зважати на те, як ці ідеї можуть сприйматися масою. Маса, можливо, не готова ще ну, такий рівень метафізичності поглинати. І тому треба, ну, як на мене, подавати їм ну Щось таке більш зрозуміле. Зрозуміла річ, що вектор потрібно від ковбаси змінювати в бік неба, але, скажімо, не так раптово, не так контрастово, щоб у людей шоку не було. А гетьманат, ідея гетьманату, вона нам, українцям, притаманна, абсолютно ну, природня модель. І ну, я вбачаю в цьому якби, великі перспективи. Якраз ще Таращу хліб, коли він історично це все виклав, що він показав, що перший гетьманат був Богдан Хмельницького, другий Павла Скоропадського, то всі зрозуміли, що це справді дуже гарно пояснювати. І це розуміють не тільки інтелектуали, але воно доступне і для масової свідомості. Ну так, це вже формується певна культура. Ну, на моє бачення, власне, культурні якісь прошарки. Або якісь культурні феномени, явища вони якби починають розвиватися з якихось ідей, або навіть просто з елементарного слова. Тобто одного слова ключового, кодового слова, достатньо для того, щоб розвивалася потім якась тенденція, культурне явище. Ну і ми вже бачимо в процесі, як воно може трансформуватися. Або Е, ну, не дуже симпатичне слово мутувати. Так. Тобто піддаватися мутаціям, але в позитивному сенсі. Адже мутація щось таке негативне, а тут… тут. Ну, зовсім ні, мутації це просто внутрішнє суттєві перетворення. Ну так, там конверсія, трансформація, мутація тобто, все це приблизно один трансформація той самий. Трансформація це зміна форми, а мутація це зміна вже самої сутності, розвиток її. Ну так, можливо. Тому, ну, в моїй книзі Третій гетьманат згадується, але можливо в такій мутаційній Ти формі. Ти маєш на увазі, yes. оця ця no, нова так. книжка вийшла Київ Хунта Сіті. Так. Збірка провокативних текстів та екстремістської поезії. Так, так. До речі, для того, щоб якась ідея пройшла, вона повинна бути у двох варіантах: один варіант має бути екстремальний або екстремістський, а другий має бути поміркований. І як правило, завдяки екстремістському варіанту, потім проходять помірковані варіанти. Ну, власне, так і стається. Знову таки всі культурні формації, якісь суттєві ідейні концепти, вони проходять через цей етап. Тобто етап, ну скажімо, на якому ці ідеї викладаються в доступній для маси форми і е, ті самі ідеї, але в форматі якогось повідництва. І власне носіями цих ідей стають якісь пасіонарії. Ну от ми бачимо, як ззачиналися власне от світові релігії. Так, от там християнство, іслам. Ну на зродкових стадіях вони були дуже ну, такими незрозумілими для маси, для плебейської маси. Але потім з часом, якби коли це взагалі була елітарна система. Так, ну і, і е, я ж кажу, що якісь такі важливі ідейні конструкти вони власне починаються з сповідництва в підвалах, в підпіллі. І це дуже важливо, тому що всі ідеї сповідуються на перших етапах, е, власне, пасіонаріями, підпільниками, піратами. Так, і цьому нічого поганого немає. Так, так. Хто ще не бачить цю книжку, от я її покажу, Київ Хунта Сіті Дмитра Савченка. І ти говориш про військовий авторитаризм, тобто з нахилом в таку воєнізовану систему. І якраз я з тобою хотів на цю тему поговорити, почати, власне, вже про третій едьмонат і почати з того питання, в чому є соціальне замовлення на цю державу, на цю нову. Форму суспільно-політичного устрою. Тому що зараз, дивися, що ми зараз бачимо, Україна перебуває в стані війни. Частина народу включилася в цей процес, так званий волонтерський рух, ну, умовно кажучи, 10% населення. І якщо творити нову державу, то в першу чергу опора саме на цей волонтерський рух, тому що це є ті люди, які зацікавлені в творенні третього гетьманату, в першу чергу, вони перші включаться в цей процес. Більше того, я хочу сказати, що зараз волонтерський рух він переживає певну кризу. Певна криза пов'язана з тим, що, по-перше, ресурси вичерпуються у людей, а з другого боку, існуюча система, паразитична, яка є в Україні, вона намагається цей рух ліквідувати або асимілювати його якось, його пристосувати для своїх потреб. І тому виникає необхідність, як під час будь-якої кризи, знаходити нові рішення. Виходити на вищий рівень. І цим вищим рівнем для цього пасіонарного українського населення, для цих 10%, для цього волонтерського руху, я його називаю, новим народом козаків, новим етносом козаків. Його вихід з цієї кризи полягає в тому, щоб створити свою державу. Держава вона є критерієм перетворення етносу на націю. Оцей от козацький етнос він має організуватися. І тоді, якщо він створить державу, це буде вже гарантовано, що це вже нова українська нація. Тобто, от ситуація кризи. Будь-яка криза це можливості. Це є, з'являються нові шанси щось радикально змінити і вийти на вищий рівень розвитку. Ну так, я, власне, теж виступав і виступаю проти стабільності, тому що найганебніший стан речей, і от якась моральна деструкція відбувається в епоху стабільності. Тому, якщо небесні сили нам дають е, такий унікальний шанс проявити себе, а проявити себе можна в на хвилях якоїсь дестабілізації неукомплектованості подій, обставин, пасіонарних особистостей. І от коли починається закручуватися оця водоверті, то власне доля дає унікальні шанси, якими можна скористатися. Тому нестабільність це круто і знов таки говорячи про те, ну є запит в суспільстві, на Державу у вигляді третього гетьмана, то я би просто сказав, що у нас іншого виходу немає. Третій гетьманат – це невідворотність, це не необхідність. Мені здається, що Україна або зникне з політичної мапи, і взагалі українці розчиняться в потоці якоїсь знеособленої біомаси, таких от космополітів, космополітичних якихось. Елементів, ну або вони існуватимуть лише от в форматі такої держави, третього гетьманату. Я би не став сакралізувати там, ну, якби, всю масу людей. Ти згадав про волонтерів. У мене такий, можливо, трошки печерний підхід, але я вважаю, що існує той, хто є активним. От хто пасивний в соціумі, його не існує. З ним можна не рахуватися. Тому що людина самочинно вибрала такий шлях, і відповідно, ну чому я маю рахуватися з якимось там ну, пасивним мешканцем Борщагівки, які там переймаються тільки там, ковбасою, пляшкою пива. І, ну чому? Чому я у нього маю питати, яке політичне майбутнє він бачить для нашої країни? Це абсолютно безглуздя, як на мене, знову таки, собі. абсолютно... питати, але йому треба розказати, що ми хочемо робити. Це виховний процес, на це можна витратити життя. І я не Впевнений, що ця От комуністи експериментували з масами, вони хотіли плебс перевиховувати. Але е, ну, я прибічник елітарної системи, тому е, ну, для мене існують ті, хто себе якось ви... ті, хто діють. Дієві елементи суспільства це існуючі, е, існуючі компоненти, з яких потрібно ліпити державу. Це екзистенція. Екзистенція проявляється в якісь дії. От як в ісламі, є дуже слушне зауваження. А, і ну, незауваження, така от, скажімо, філософська формула, що дієслова від Бога, дієслова від Бога. Тобто, хто е, мислить в категоріях дієслів, тобто, хто є дієвою, е, дієвим суб'єктом. Дієвою персоною, той, відповідно, є носієм божественної істини. І він з тим власне, форматом свого життя він собі зробив право приймати участь в державотворенні, в державобудівництві. Тому, говорячи про е, третій гетьманат, я передусім е, маю на увазі тих людей, хто готовий діяти, хто е, сприймає е, світ крізь призму дієслів. Це дуже важливо. А всі інші вони не існують для мене. Дмитрі, от ми так. філософи, давай згадаємо нашого улюбленого Платона. Так. Він говорив про те, що є людина мала, от індивідуальна родина, ти і я, і є людина велика, це народ. Між ними є певні аналогії. Якщо ми подивимося на людину, то от е, вона має тіло, вона має голову, яка керує. В голові є головний мозок. Якщо подивитися по пропорціям, то маса тіла. Якщо ну от маса тіла разом з головою що взяти за 100%, то голова складає приблизно 5%. Ну якщо ж людина гарно там розбинута фізично. Як має бути розвинений філософ, філософи вони всі були здоровенні, спортсмени, спортсмени, там боксерами були якимись борцями. Це імпліцитно розумілося так. Що якщо так. філософ, значить ну ну ти ж маєш довести своїм життям свою філософію, аргументувати її ну, своїм так. особистим прикладом. Якщо ти говориш про гармонійну людину, ти сам маєш бути гармонійним. Так от голова складає приблизно 5%, мозок приблизно 3%, 2-3% від маси тіла. І коли ми говоримо про великий, про велику людину, про народ, він влаштований так само. Приблизно 5% людей здатні до самостійного мислення, до критичного мислення. 95% готові їх підтримувати, аби тільки вони ці 5% щось генерували. І тому, коли ми говоримо про народ, то я розумію, що Головний напрямок задає еліта, але так само як наше тіло, воно підтримує рішення голови, так само і народ готовий підтримати. Я погоджуся з тобою, Ігоре. Більше того, у Платона є дуже цікава така поетична екстраполяція. Він розглядає ну, природу людську і внутрішню, якби і ну, власне. Фізичну даність людини, і він говорить про те, що людина, по суті, складається з трьох основних компонентів: це нус, тобто розум, інтелект, логос, тімос вольові начали. Вони власне перебувають десь в районі грудей. Тобто, це все там почуття, якісь переживання, емоції, хоробрість, відчайдушність. І Епіметікон, тобто Епіметікон нутрується десь в районі шлунку. І е, Платон так само е, переносить цю модель, екстраполює цю модель на е, весь об'єм соціуму, тобто на, на структуру. Він так само говорить, що є люди, люди нусу, тобто це якась інтелектуальна еліта. Е, вони, відповідно, генерують е такі ну, центрові ідеї, наскрізні ідеї, які ми повинні е пройматися і перейматися рештам е ну, цієї е корпоративності суспільної. Е є, відповідно, е люди Тімосу, е тобто Кшатрі, воїни. Люди, які пізнають світ через випробування, через хоробрість, через якесь екстремальне і вольове напруження, ну і є, відповідно, маса плебейська. Це люди, які переймаються виключно проблемами шлунку, проблемами курсу долару, щоб стабільність була, щоб ковбаса в холодильнику зберігалася гарно і добре. Знову таки, я не відкидаю функціонерів як таких. Я не кажу про те, що в суспільстві, в суспільстві третього гетьманату, і, взагалі, третій гетьманат повинні населяти виключно креативні елементи. В жодному разі. Я також розумію наскільки важливим є і виконання функцій. Тобто Важливі також є і виконавці, не тільки креатори, а й виконавці. І організм не може повноцінно функціонувати, якщо він тільки орієнтований на генерування чогось. Генерування. Також має хтось і підтримувати механіку цього механі... організму. Більше того, механіку. я додам, що ці 5 відсотків це оптимальна пропорція, тому що якщо його стає більше. То людям вже важко порозумітися між собою. Починається політика. Так, п'ять відсотків ще може ще між собою домовитись. Так. Це той випадок, коли одна голова краще, ніж дві голови. Добре, я приймаю цей аргумент. Єдине, що от якщо борщагівський гопник погодиться сповідувати ідею третього гетьманату як виконавець, ну тоді я також готовий з ним рахуватися, як з майбутнім громадянином третього гетьманату. Але якщо він буде байдужим, це неприпустимо. Знов таки спробую експлікувати свою думку, розкрити її, що для мене не існує байдужих. От байдужість це ознака небуття. Так, це ну виворіт буття і це вікно в смерть. І я не збираюся рахуватися з байдужими людьми. Вони мені абсолютно не цікаві. Більше того, в своїх якихось проекціях майбутнього я ну не відвожу місця байдужим людям. Це не існують, це ходячі тіла, якісь Дивись, життя це певний ігровий простір. Ми сюди приходимо, щоб діяти, щоб отримувати нові якісь враження, щоб робити якісь звершення, щоб творити. От у нас на прапорі екологічного націоналізму, бачиш, ми це зроб... зобразили наш Зелений герб щит. на зеленому щиті на це ігрове поле, Оце поле нашого життя. І от і ви собі, що футболісти побігали на поле, одні грають. А якась частина сіли і дивляться, вони байдужі. Так ну, не тоб... може залученість... вони можуть бути. Вони повинні бути всі включені, обов'язково. Якщо процес. він навіть не хоче щось робити, то всі інші повинні його там, копняка його дати дати і давай. Також mm. грай разом з нами. У нас просто дуже великий відсоток байдужих людей, і тому е ну, Україна час від часу провалюється в якийсь тих, в стан історичної Нірвани. Ну, тобто, от... Відсоток байдужих він спеціально ж і твориться, тобто вся система, в принципі, орієнтована на те, щоб люди були байдужі ну, так, щоб ними можна було легко маніпулювати, скеровувати їх в потрібне річ що э, в системі. Вигідно, щоб тут поменше було мислячих елементів, тому що з цими людьми треба домовлятися, адже вони живуть на в природній настанові це я уже мовою феноменології. А вони ну свідомо розуміють і свідомо фільтрують дійсність, розуміють механіку процесів суспільних, підґрунтя всього цього. З такими людьми вже треба домовлятися. Таким людям недостатньо увімкнути в неділю КВН. Там і фільм, наприклад, Брилянтова Рука. Ці люди не обмежуються потребами епіметікону. А їх потрібно, ну можливо, в лапках бавити чимось іншим, чимось вищим. І відповідно, якщо будуть якісь маніпуляції або махінації, або симуляції з боку от правлячої касти, негідної правлячої касти, от як у нас зараз відбувається, то ця правляча каста розуміє, що ці люди усвідомлюють, що відбувається окозамилювання. А байдужим їм абсолютно байдуже. Їм головне, щоб КВН був і брилянтова рука, ну і рюмка водки на столі. Так от дивися до чого ми зараз з тобою причнемо. Давай зафіксуємо цей момент, що є український народ, частина цього народу є активна як. Як воно і має бути, тобто то воно зараз справжня є та, на що... гравцями. Так, от дійсний той і відповідно існуючий той, хто є активний. До речі, саме слово людина означає гравець. Прекрасно. І так. раніше навіть вважалося, що а Гра це єдиний спосіб існування шляхетної людини, тому що гравець він діє тільки з власної волі, і він зі всякої діяльності отримує задоволення. Ну тут можна підключити е, різноманітні фрейдистські контексти, там Герберта Маркузе. Тато тобто, е, це дуже суттєвий прояв е, лібідозної природи, тобто лібідо е, є такою формотворчою функцією людською, і воно власне продовжує життя і. Якщо для людини життя ігровий простір, відповідно, це дає певну надію на те, що буде продовжене наступне покоління. Це самою природою передбачено так, що людина має бути гравцем. Це класно. І ніяких трагедій, і ніяких драм життєвих, як вони в принципі трагедії і драми теж потрібні для того, щоб якось збалансовувати, але все ж таки набагато. Відповідальніша місія і функція закріплена за грою. Як, а гра, що таке? Це трансформація любідозної енергії. І ну, статеві взаємини це теж гра, шлюб це теж гра. Ну і якби якби цих речей не було і не було ігрового роолу у життя, то відповідно воно б закінчилось дуже швидко. І воно б не підтримувалося і не передавалося б. Ну, якби з покоління в покоління, ця естафета життя. Ну, тому погоджуюсь тут, що на всі сто погоджуюсь, що людина це гравець, це її метафізичне призначення, її функція така надзвичайно ну, важлива. Ну і людина гравець, і для того, щоб бути гравцем, йому треба усвідомлювати, що він є втіленою духовною сутністю. Що він розвивається через реінкарнацію, тоді йому не страшна смерть, йому не страшні ці всі проблеми, які періодично виникають. Він це все розглядає як певні виклики, які він має долати в процесі цієї гри. А та людина, яка не усвідомлює свою духовну сутність, яка не є гравцем, яка не є шляхетною людиною, скажімо так, то для них є інше позначення, це називається Гомо сапіенс. Слово Гомо означає оболонка, яка є носієм ну, Щось такого людського, потенційно людського. От коли Гомосапіенс усвідомлює, що він є гравцем, що він є втіленою божественною сутністю, яка розвивається тисячі років через реінкарнацію, от тоді це Гомосапіенс стає людиною, гравцем. Так. Між іншим, ну, мені пригадалося знов-таки цю інформацію треба перевірити, але якщо мені не зраджує пам'ять, то Ну, якби, сучасна академічна наука, вона людину в нинішньому вигляді визначає не просто як гомосапіенс, а Гомомосапіан сапіенс, тобто подвійна порція сапіенса. Адже під Гомосапіонс мається на увазі креманьйонець, неандерталець, Ну, от, тобто, власне, цей етап антропогенезу. А от людина в сучасному вигляді, це Гомо Сапіен сапіенс Це І... не точно формулювання, мені ці тавтології не подобаються. Це все є точніше. Це знову ж таки один зі способів ситуацію затемнити, щоб приховати внутрішню структуру людини. Але ця структура вона постійно прес-справжня соціальна структура. І от зокрема, в минулому році вийшов фільм на телеканалі Україна звичайні зомбі. Там це показало, що приблизно 4-5% людей здатні до самостійного мислення. Всі інші просто пристосовуються до цього, тому що такий бі біосоціальний організм. Тоді спільнота може діяти дружно. Одні генерують якісь ідеї, а інші їх підтримують. І все нормально так, виходить. Так, Без підтримки також ну, ніяк. Я ж кажу, ну якби соціум може бути досконалим не лише в ну, точніше так. Соціум може бути досконалим. В тому випадку, якщо є е, ті, хто визначає вектори, ті, хто його підтримують, ті, хто йде за кимось, тобто послідовники. А якщо одні от е, будуть формотворці без послідовників, без виконавців, без функціонерів, то це теж є ну, певний дисбаланс. Це як голова без тіла. Так, голова без тіла. Е, але найнебезпечніше, це ті, хто не включений в цей процес. У не нас включений. зараз є тіло без голови. Якраз завдання. Нас, це що ти пише? Взагалі історична якась і, і, і історичний злий фатум над нашим, нашою нацією висить. Я от згадую Адама Кіселя, ну, це ж один з сенаторів Речі Посполитої. З ним прекрасно комунікував Богдан Хмельницький, і Адам Кисіль про це між іншим Донцов пише в одній з своїх книжок. Адам Кисіль. Визначає українську націю як Латиною Белоа капіта» Бестія без голови. Це власне те, до чого. Ти вів, що нібито українці це ну в нинішньому стані, це тіло без голови, Знає але що... ж то які часи були, бачиш, ігоре, і ситуація ну майже не змінилася. Чому ти можеш пояснити? Чому так стається? Що от оце формулювання, яке е, дав нам цей діагноз, який нам виніс Адам Кісіль, е, він залишається незмінний протягом кількох сотень років. Чому ми белу осі не капіталь? У Адама мисля були, якісь свої причини і свої проблеми. Але давай дивитися, Добре, що тоді перший гетьмана. Чому зараз ми тіло без голови? А дивися, ми говоримо про перший гетьманат. Він якраз виник шляхом того, що українці, український народ сформував собі голову. Пам'ятаєш про це, що писав Єген Маленюк: що український народ, будучи обезголовленим, сформував свою шляхту, свою еліту, і це й дало, оформилось у вигляді першого гетьманату. Зараз ми пройшли через знову там кілька циклів, зараз ми вийшли на наступний цикл. І знову ж таки, ця сама ситуація і перед нами стоїть завдання правильно сформувати голову. І тому так, ми зараз тобі. з тобою говоримо, от ми хочемо цей, першу частину нашої розмови підсумувати, що ми з тобою разом констатуємо, що українці потребують організації і вони потребують формування власної еліти. Яка і дозволить їм перетворитися на націю і створити свою державу, яку ми називаємо третім гетьманатом, абсолютно вірно. І е, так дійсно е, я відповідаючи сам на частково своє питання, е, скажу наступне: що власне вбачаю е, вс, ну, якби одну з причин наших, от, е, як сказати. Наших помилок або певної тимчасової неуспішності, власне, в тому, що у нас до кінця не пройшла періодику формування провідна верства. Ми ще формуємося як нація, і от провідна каста, еліта, вона розставить всі історичні акценти як як вони мають бути розставлені, і в Україні все буде добре, власне, тоді, коли сформується цей прошарок. Я не знаю, як можна еліта назвати, можна там аристократія або якось. Але от провідна верста потрібна. Це, власне. І коли голова буде керувати тілом, це і називається аристократичним устроєм. Так. Україна вже пройшла цей цикл від, так би мовити, демократії через охлократію. Так, так і так. згідно з всією класикою і з тим, що Липинський писав свого часу. Ми зараз неминуче переходимо до аристократії, тобто до влади еліти, до влади оцих активних шляхетних людей. Якісь загальні інтереси ставлять вище, ніж якісь особисті там приватні інтереси з українського суспільно-політичного космосу. Потрібно повиганяти злих духів, джинів. Так, це джин Драгомановщини усілякої, тобто оцього марксизму, демократизму, лібералізму. Вони насправді заважають нам будувати ну, традиційну державу майбутнього. Ну, ніби то так тавтологічно звучить, заплутано, але ну, ти як філософ мене зрозумів. Традиційна так, це та, яка відповідає законам природи. Так, що є голова природи, і є але тіло. в той же час і направлена в майбутнє, щоб от наш вектор був е власне, в майбутнє спрямований. Немає в нашому тілі референдуму. Є. Голова, яка виконує свою функцію, інші органи виконують виконують свою функцію. І всі допомагають одне одному, так. тому що ми є цілісний єдиний організм. Просто кожен робить те, що він може робити, найкраще, що відповідає його природі. От і все. Ну так, так. Погоджуюсь. Погоджуюсь. Тепер давай робимо наступний крок. Поговоримо про те, а, яка, яка мета має бути цієї держави, яка її має бути місія. А, розумієш, в будь-якій організованій структурі, чи це. Кооператив, чи це якась велика корпорація глобальна, завжди має бути уявлення про місію, про мету, про певні критерії досягнення цієї мети. Це ази управлінської науки. І от якщо ми говоримо про третє гетьмана, там вже повинно також бути якісь критерії досягнення мети, яка в чому цьому мета полягає. От сьогодні от ми дивилися журнал, оцей перехід 4. Так, Так. Я Покажу, хто ще не бачив. Це журнал, він виданий в 2009 році. І тут є стаття, яка називається Тиранія чи Гетьманат. От я спеціально перед нашою зустрічю переглянув цю статтю. Я був здивований, що тут майже все актуально. І що тут пропонується, що можна вважати ніби як метою? Ідею цієї української держави, її можна сформулювати так. Мета української держави полягає в тому, щоб українці були здорові, культурні і багаті, і щоб їх було багато. Mm. Чому ця мета вона гарно працює? Тому що її можна гарно контролювати. Є такий індекс людського розвитку, який якраз оперує оцими трьома критеріями: це рівень культури людей, рівень здоров'я. Рівень матеріального достатку. І ще четвертий критерій, який ми вводимо, це так званий індекс народжуваності. Українців повинно бути багато. Тому ми виходимо на національний індекс людського розвитку. Маємо чіткі критерії. Тобто, якщо влада виконує ці критерії, якщо індекс зростає, значить влада хороша. Якщо населення зменшується, вона стає біднішим, воно стає тупішим, воно стає більш хворим. Це значить, що владу цього однозначно треба міняти. Погоджуюсь і суцільно поділяю твої думки щодо поширення популяції нашої. І взагалі мене трошки насторожують от ті тенденції, які зараз власне, беруть гору. Це власне виродження і високий рівень смерті, невідповідність між народжуваністю і смертністю, такий дисбаланси і. Ми бачимо, як буквально за 20 чимось років населення скоротилося майже на 10 мільйонів, і е, у нас в такому випадку просто немає майбутнього, якщо так брати, і е, нації сильні ті, які мають поширену популяцію, дуже рясну е, і багаточисельну. І, але власне, це також е, популяція, вона також сприятиме е, реалізації головної ідеї. Ну е, я, наприклад, вбачав би головну ідею це в домінуванні. Я е, можливо трошки фантастично можу виглядати. От після цієї фрази, я за те, щоб українці українізували космос. Е, ну, це не фантастика там Рея Бредбері там або Айзека Азімова, але. Ми нація козаків, козаки козацтв, ідея козацтва, вона власне крилася в безперервних пошуках вільного простору, тобто нам потрібен цей простір, і ми вже не живемо в ті часи, коли ойкумена не розпайована між націями та етносами є великі там люфти між населенням ну, різних етнічних груп. А тому єдиний вільний простір залишається це космос, ну само собою, не єдине, і також інтелект. Але воно все взаємопов'язане. Це такий причинно-наслідковий зв'язок, детермінація. Тому я вважаю, що домінуючі нації вони будуть претендувати на привласнення космосу. На опанува... на колонізацію не на прила, а колонізацію тому е говорячи про третій гетьманат, звісно, в далекій, далекій далекій перспективі хотілося б бачити ефективну державу е для чого? Для того, щоб українці доміну... домінували... В історії домінували в технологіях, в прогресі, і ця п'єдестальна позиція надала можливість українцям колонізувати космос. Це зовсім не є фантастикою, це ж ти сказав. Це єдине те, за чого варто жити. Тому що якщо ми тут зібралися гравці, то кожен гравець намагається показати себе кращим за інших. Він мусить діяти особистим прикладом. І знаєш, коли ми говоримо про українізацію космосу, зверни увагу в цьому випуску, тут є така емблема. Хто не бачив, що так, дивіться, бачите? Дуже позитивний, символ. Козак, який показачів дракона. А дракон це ж є уособленням природних сил. Бачиш, він дракону настільки показачів, що у нього навіть козацький чуб виріс. Вони разом весело летять в цьому просторі волі. І їм обом добре. І якщо українці будуть показувати гарний приклад, вони будуть жити ефективніше за інших, вони будуть веселіші, вони будуть щасливіші, то всі на них будуть орієнтуватися. Це і буде українізація не просто космосу, там десь далеко. Це буде українізація людства цілого, тому що з'явиться духовний центр, на який почнуть всі інші народи орієнтуватися. Так, так абсолютно вірно. І е, знову, чому я кажу про українізацію космосу? До да, власне, тому що це усталений чіткий метафізичний апетит українця. От це геном українця в цьому власне відкривається. От такий фермент українськості. Це пошук вільного простору. Чому українці саме стали опановувати ці степи? Та да, тому, що в степу багато вільного простору є свобода, є місце для того, щоб розгулятися, є місце для того, щоб шаблюкою помахати є е, ну є небезпеки в степу тут з одного боку кримські татари тут нагайські е, татари е, значить там іще якісь вороги там москалі тобто е, степ це океан це бездоння вільного простору ігрове поле так ігро, знову таки, ігрове поле Ти бачиш от як вся ця символіка а вона переплітається, і вона дійсно знаходить певну референцію підтвердження в історичній минувшині. Добре, історично. що є татари, бо є гравці. Так, є гравці, є скімград, є опонент. Е і от е цим образом, великої шахівниці майбутнього мені видається буде космос. І тому е нації, які е будуть недорозвиненими, пасти задніх. Вони відповідно не зможуть мати доступу до виходу в космос. Нації прогресивні, будуть космічними націями. От у нас в цьому сенсі, якщо підходити саме до матеріальної сторони цього питання, у нас є космічний пром. Його треба берегти, не розбазарювати і не дати зробити з ним те саме, що було зроблено з ядерною зброєю. Е, також от, хотів би, щоб ми там дещо пізніше поговорили про, е, ну це вже, може, я не вперше це озвучую, але в моїй голові ця ідея теж от вирує ідея ядерного гетьманату. Але це ми поки відсторонюємо е, на трошки пізніший час, а от ми продовжимо про е, власне, е, космос. Космос е, це є е, річище, де зможуть себе реалізувати прогресивні нації. Всі, хто е, буде виконавцем е, чиїхось ідей там, або буде інструментом в е, руках е, генеративних націй, е, ну от вони не зможуть мати виходу до цього космосу, або просто підуть уже не першими, а другими. Давай туди. дивитися своїх аналогіях далі. Якщо є людина, має голову і є тіло, яке підтримує цю голову, слухає. Керування з боку голови так само, коли ми говоримо про великий народ, що є еліта, і є решта людей, які підтримують діяльність цієї еліти, що вона правильно рухається. Так само, і коли ми говоримо про людство в цілому, так також можна говорити з цієї самої з точки зору цієї самої аналогії. Є голова, є ті, які задають напрямок руху, напрямок так, розвитку так, ставлять так. високі стандарти, а всі інші просто підтримують ну, і тобто допомагають. Студопомагають структура, допомагають. структура так. не змінюється. Mm -hmm. Структура цих явищ, ну, це цей концепт, він працює в природі, він працює в буті, це є онтологічний концепт. Це екологічне мислення, врешті-решт. Так, так. І ну, якби так є, і ну нічого кращого людство не вигадало, да й власне, і природа нічого кращого не, не створила. Е, от в плані, е, ну якби космічних космічних рефлексій мені дуже допомогли футуристи. Тобто, я свого часу вивчав цей феномен культурний італійського футуризму. Вони це прекрасні люди, фантастичні, які подарували світу неосяжний простір яскравих ідей. Е, і на мене справив враження один з таких е, представників цієї мистецької течії Енрікіо Прамполіні. Е, ну і Туліо Краль, взагалі, представники другого футуризму. Це е, люди, які е, співпрацювали з режимом е, прогресивної Італії. Це був режим, політичний режим Беніто Муссоліні, тому що е, він, е, власне, його ідейні вектори були. Націлені на е, прогрес, так. на вихід в космос, на вихід. <рес> І е, ф, ідеї футуристичні, е, вони починають е, е, кристалізуватися в футуризмі ще до того, як, скажімо, людина потрапила в космос, ще до того, як там, Корольов зі своїми реактивними двигунами відправив туди ну, позаземний простір Юрія Гагаріна. У Енрікіо Прамполіні є прекрасні, він також, окрім живопису, сценографії, він займався також і архітектурою. У нього є прекрасні креслюнки аероміст, космічних, космічної архітектури. Дуже цікаво знайомитися з його ідеями проекції космічних міст. Як він собі це бачив, що ніби це міста на якихось плаваючих платформах, які також мігрують у відкритому просторі, які не знаходяться на одному місці, які не прив'язані до території. А Це, грубо кажучи, шмат землі, який пересувається по космосу. І Дуже цікаво бачити те, якою він якою йому видавалася архітектура космосу до того, як туди людина ще потрапила. Це креслюнки були з ним ним. Створені десь в 42-му році, якщо я не помиляюся, ну тобто розумієш, до 61-го року ще залишався час, і Він якби цілковито не був впевнений в тому, що людина взагалі туди може колись потрапити, але він уже про це мислив. І я уявляю, як до нього е з іронією могли ставитись його сучасники. Ну е нема. Пророка в своїй вітчизні, тобто його могли там сприймати як якогось фантазера, там ну нібито то Про що ти там фантазуєш? Там про якийсь космос, та який космос іще людина там не може обуздати толком літак, а ти вже про якийсь космос, про якісь плаваючі міста. Більше того, складаєш якісь архітектурні плани, макети цих міст. Чим ти займаєшся, Енрікіо? А Енрікіо, не дивлячись на іронію своїх сучасників, продовжував цим займатися. І, власне, я впевнений, що буде час, коли його ідеї будуть реалізовані. І в цьому сенсі взагалі другий футуризм. От Філіппо Тамазо Марінетті, коли провів чистку в рядах футуристичного руху, і з 30-го року стартує хвиля другого футуризму, тобто це аеропітура. Повітряний живопис власне, і жага до того, щоб обуздати повітря, аеродинамічні властивості, жага до того, щоб смакувати небо, атмосферу, стратосферу. А вона є футуристичною і вона також є суголосною з от, пошуками вільного простору, про які ми казали, так, так. І, і пошук вільного простору це є формула козацтва. Тому якби це там різко і абсурдно не звучало, але я, от в другому футуризмі, в аеропітурі, в повітряну аеро це повітря, пітура це живопис, повітряний живопис. Трошки відволічусь. От концепція цього живопису вона полягала в тому, що по-перше, справжній живописець він не повинен сидіти в майстерні і тримати в руках пензель. він повинен знаходитися в кабіні літака. І вони поміняли перспективу сприйняття дійсності. Ну, ти помітив, що всі картини написані художниками в горизонтальній перспективі. Тобто, от те, як людина сприймає дійсність, знаходячись на поверхні землі. Так. А вони подивилися. Аеропітури аєро, і футуристи вони подивилися на світ згори. Тобто, як дійсність виглядає, коли ми дивимося на неї з. Ілюмінатора з віконечка літака і абсолютно цікавий ракурс прийняття дійсності і відповідно знов таки. Ці загравання з вільним простором, з повітрям, е різноманітні мистецькі експерименти, які людину прив'язують до виходу у відкритий простір. Е це теж є вияви у цієї козацької сутності, в тому сенсі, що це потреба до неосяжного космосу, неосяжного ігрового поля. Передивився від других футуристів, ми плавно переходимо до третього гетьмана. Тобі. Так, так. Я хочу ще закінчити тему щодо критерію для цієї держави, тому що дуже важливо знати ну, мета. Якщо є мета, тоді є система. Немає мети, немає системи. І критерії досягнення цієї мети. Щодо мети, ми так більш менш сформулювали: критерії індекс людського розвитку, національний індекс людського розвитку, культура, здоров'я, так, матеріальний достаток і щоб людей було багато, щоб українців було багато. І тут ще є один гарний такий критерій, він ніби як підсумовуючий. Він називається зараз індексом щастя. Вважається, що коли людина відчуває щастя, це найважливіше. Вона може бути, в принципі, і не дуже, там, і багатою. Якісь інші параметри там можуть між собою збільшуватися, зменшуватися, але якщо вона щаслива, це найважливіше. І оцей от індекс щастя, він в соціології зараз набуває певної популярності. Люди, державні керівники, які справді опікуються е, державою своїм народом, вони на нього реагують. Я от е, знаходив, що англійські соціологи це починають використовувати. І це вже в них ніби як стандартний такий критерій. Там люди стають щасливішими чи нещасливішими. Це узагальнюючий показник. В такій державі, як Бутан, там це. На державному рівні вони на це орієнтують державну політику, щоб люди були щасливіші. А чим визначається індекс щастя? А Загалити. це, це суб'єктивний чинник. Кожна людина вона відчуває, вона стає щасливішою чи нещасливішою. От ти кожен день можеш сказати, я сьогодні щасливий чи я нещасливий. Вчора я був щасливіший. Здавалося б, показник він суб'єктивний. Але якщо його правильно порахувати, то можна вийти на абсолютно об'єктивні показники. Є така наука, яка називається кваліметрія. Вона дозволяє суб'єктивні. Якісні оцінки, їх звести до чітких формул і чітких значень. І це дуже важливо, тому що ми керувати можемо тільки тим, що ми можемо. Суб'єктивні і якісні оцінки, суб'єктивні так, так. Суб перетворюються на щось суб'єктивне, вони вираховуються. Угу. Тому що керувати ми можемо, по справжньому керувати можемо тільки тим, що ми можемо порахувати. І тому для нас важливо, що коли ми говоримо про третій гетьманат, то там ці речі мають бути пораховані. Ми повинні знати, чітко, е, в кількісному. Виразі. люди стають щасливішими чи не щасливішими? Вони здоровші, чи вони менш здорові? Де вони стають багатшими? Де їх стає більше? Все чітко має бути пораховано. Це не те, що каша, яка от зараз є, що взагалі не зрозуміло, ну, що відбувається. Я перепрошую, переб'ю тут досить така неоднозначна проблематика, от пов'язана з питаннями щастя. Я не хотів би єдиного, щоб наше розуміння розуміння щастя, а було якимось чином пов'язано з таким явищем, як добробут, це різні речі. Мені здається, що, звісно, матеріальний достаток це є добре, але я боюся того і ну остерігаюся того, що достаток він може бути своєрідним сигналом для українців. До того, щоб перевести життя в таке гедоністичне річище, ми бачимо, от як Європа перейшла в гедоністичне річище, через що? Через те, що це суспільство товарної достатності. От все є на полицях супермаркетів. Ні за що не треба боротися, нічого не треба здобувати. Просто живи і поглинай. І ми бачимо, як отакий споживацький спосіб життя він розслабив європейців. І він перетворив їх ну, в, в пасивних елементів історії, в пасивних гравців. Тому е, е, щастя дуже важливе, але щастя, е, як на мене, воно криється в ідейних настановах. Можна отримувати, ну от знов-таки, залежить від. Е, Інтелектуального розвитку, духовного розвитку людини, але от одна людина, наприклад, може отримувати якісь позитивні емоції, які там, умовно кажучи, вона ідентифікує як щасливий стан. Ну, наприклад, від того, що вона там придбала якийсь там я не знаю, золотий ланцюжок там, чи е, випила якогось шляхетного напою, там, там коньяк Хенесі, наприклад, і от для, для нього це щастя. А інша людина може отримувати щастя, і цей стан щастя дегустувати і відчувати тоді, коли, наприклад, хтось просто поряд знаходиться. Тобто тут теж от важливо, чим от визначається стан щастя. Стан щастя може визначатися знов таки, чи це метафізичне якесь поняття? Ми маємо на увазі метафізичне щастя, чи ми маємо на увазі ну, таке споживче щастя, яке. Визначається категоріями доб добробуту Дивись, і стабільності. Чому людям так подобається гра? Вони можуть все забути, От людина там може бути бідна, голодна, хвора, так вона включається в гру і вона щаслива, поки вона перебуває в цій грі. Тому що в грі їй цікаво. Вона діє як вільна істота. Вона може творити в цій грі. І тому, коли ми говоримо про щастя, цей індекс щастя він показує що людина щодині цікаво жити вона рівень може себе, включеності в гри вона так? реалізує ступінь себе включ. так все погоджу тому що людина може бути багато може мати мільярди там навколо себе але вона може бути нещаслива якщо вона втратила оце от відчуття цієї гри цікавості ну, так і е, я я погоджую що щастя можна також визначити як ступінь або рівень зануреності в ігровий процес е, дійсно гра. Незалежно від того, там в якому одязі ми ходимо, там від якихось провідних брендів, чи в простому достатньо, чи що ми їмо там, я не знаю, кальмарів, червону рибу, чи просто гречку. А незалежно від всіх цих факторів другорядних для людини дійсно важлива ступінь включеності в гри, адже від гри люди кайфують, і, і, і так, так. І, і ще хотів, але знов таки є ще і зворотній бік цього питання. Не пам'ятаю, кого читав, якогось цікавого автора, і він висловив, як на мене, дуже слушну думку: що... а думка в чому полягала? Полягала в тому, що щасливі нації вони є пасивними, вони не стільки вмотивовані до того, щоб шукати. Якісь нові технології для того, щоб от творчі процес це по суті муки, це є народження чогось. От жінка, коли народжує дитину, вона мучається. Так само, і творець, коли щось, от ну я власне по собі знаю. Коли от я щось пишу, мені іноді складно, мені треба пройти. Якийсь от процес внутрішнього очищення, іноді мені боляче. Я от щось написав. Я бачу, що ну не дотягує до належного рівня. Я до чого веду? Що Творчість вона супроводжується больовими враженнями, і вони також потрібні. І це також є певний атрибут щастя, без больових вражень. Тобто в такому якби, міщанському розумінні ну щастя я ну якби не сприймаю. Бо щасливим націям дійсно нічого не потрібно. Візьмемо, наприклад, ну Негроїдну расу, там, ці етноси, вони власне, чому залишилися на е, такій примітивній е, ланці, ну, на, примі, на примітивному рівні розвитку. Через те, що у них все є. От Як в супермаркеті захотілося поїсти, прийшов, е, купив собі щось, так і в Африці, прийшов, зірвав банан, поїв. Е, ну, Там десь е, так треба вийти на полювання. Але знов таки вони не виживали в таких суворих умовах, в яких е, змушені були виживати нордійські народи. Тобто, це не холод це, обмеження, це, це теорія. Вона по-моєму застаріла. Ти візьми білу людину, ти її, хоч в Африку, хоч куди завгодно. Вона все рівно щось буде робити, буде шукати. Вона буде мріяти про космос так, бо, і буде щось творити створити так, своє. Це, бо, бо це в крові, і через те, що у білих людей у них були складніші умови виживання і існування. Це архетипи свідомості, мені здається. Ну, ясно, що архетипи неможливо поміняти через зміну ну, я не знаю, антуражу чи життєвого простору. Ну, принаймні за одне покоління, це неможливо. А так, коли ну, тисячоліттями наші пращури жили в суворих умовах. Ну, то відповідно ці умови їх підштовхували до того, щоб вони щось там думали, щоб знаходили е, оптимальні моделі так. виживання. Ну і це важливо. Тому і білі люди вони більш винахідливі. Е, тому, якби е, як Василій Великі, ну російською мовою процитую, всякою віч украшає міра. Власне, в плані щастя я теж вважаю, що має бути якийсь баланс. Тобто, щоб це ну це це дуже потрібно відчувати себе щасливим. Але щоб цей стан не був безперервним. Ну тому, що все безперервне, воно втрачає цінність. Треба все ж таки так. контрасти на контрастах обов'язково так, так, це все. Так. Щоб та, власне, коли є контрасти, ти тоді розумієш. О, оце було, це було це була некомфортна ситуація. Це була, ну це був драматичний досвід. А от зараз щастя. І я це ціную. Ці важливі коротенькі хвилини, або там години. Це стан щастя і щастя можна отримувати не від снікерса. А там, наприклад, від е, того, що ти там спілкуєшся з розумною людиною або з приємною людиною, або е, від того, що там ти знаходиш е, ну, якісь комунікативні мости з дорогими для тебе людьми, це теж щастя. І от е, щастя повинно бути метафізичним, е, воно повинно бути збалансованим, не, не так, що це безперервний континуум. Е, ну, і, е, Максимально не, не, не підв'язаним під якихось такі от споживчі індекси. Згоден, згоден. І можна ще, щоб закінчити цю тему, можна сказати, що гравець він дійсно щасливий. Щасливий, так. Так, От якщо ми хочемо, щоб люди були щасливі, вони повинні десь відчувати себе гравцями. А гравцю, щоб себе гарно почувати, щоб він міг реалізувати свій гравий потенціал, йому потрібні і здоров'я, йому потрібна і освіта, йому потрібен і добробут. Знаєш, коли гравці убігають на поле в шикарній формі від гарних брендів, де що воно дійсно якісно зроблено, від фюго боса, так воно гарно зроблено, то гравці ще більше радіють і радіють глядачі, які на них дивляться. Тому багатство матеріальне надає нам свободу. Для того щоб творити далі, і цих граців повинно бути багато. Так що ми виходимо на нормальні критерії справжньої гри, яка приносить щастя. Грати потрібно, погоджуюсь. Ну з добробут теж Гаразд, погоджуюсь, приймаю аргументи щодо добробуту, але я от радикально проти розкоші. От розкіш вона деморалізує людину і так вона розслабляє. І елітою ще робить аскеза, тому обов'язково потрібно. Нехай е, ну, буде добробут, але все ж таки якісь аскетичні практики також потрібні. Тобто тут, тут важливий момент самообмеження. Знаєш, людина, якщо вона дійсно розвинута, якщо вона самодостатня, то їй взагалі нічого не треба. Ну, так, аскеза в принципі, погоджує, що це є якби такий невід'ємний атрибут інтелектуальної культури в цілому. От всі мислячі люди, вони в чомусь є аскетами. Мислячі люди. Ну, тут, якби, деякі... Бо вони самодостатні. Вони можуть ну, від всього відмовитися. Так, так. Тобто, ну аскеза потрібна, без неї елітарність ну, ніяка. Так, так. Гарно, значить, цю тему ми також закінчили щодо критеріїв розвитку держави. Тепер я хотів би поговорити про наступну тему, яка зараз. От ми просто бачимо це навколо себе. Це щодо соціальної структури третього гетьмана, як воно може бути організоване. Справа в тому, що соціальна структура майбутньої держави вона ж не береться десь там з Марса чи з космосу. Вона вже тут є серед нас, вона вже є ці всі зародки. І ми розуміємо, що Україна буде перебувати в стані війни ще довго, в стані цієї війни, яка яка є тотальною війною: з одного боку, гарячі бойові дії на технологічно-силовому рівні, і з другого боку, війна. 90% війни відбувається на інших рівнях. Економічна війна зараз на повну катушку відбувається. Організаційна війна. От ти думаєш, коли приймаються якісь рішення безумні на горі, то це що, просто так? Вони справді такі дурники, це вони можуть тільки прикидатися. Так, це конкретна агентура, конкретні спецоперації, вони цим всім займаються, працюють. Те саме на рівні інформаційному, от дивися. Є Росія, яка 90% своїх зусиль вона сконцентрувала в інформаційному плані, і головним носієм є російська мова. Русський мір, там де русський мір, там є вже ніби як поле інтересів Москви. Вони вважають, що це вже їхня територія. Тут же нічого не робиться в цьому плані, тобто ніякої протидії немає, щоб ширше використовувати українську мову. Все, що робиться, це робиться всупереч цій державі. Держава взагалі не ворушиться в цьому напрямку, тому що. Ми ж розуміємо, наскільки великий вплив має Москва зі своєю агентурою, зі своїми саботажниками на цьому нашому державному рівні. Тут навіть не треба кудись там ходити якусь аналітику робити. Просто відкриваєш газету, і ти все зразу ж бачиш з прізвищами, з усіма цими їхніми адресами і телефонами. Все це є. Погоджуюсь. Єдине, що можу додати. Що ну, головним інструментом для підтримання е, ситуації от, на, на одному рівні, от, щоб Україна постійно перебувала в стані стагнації в, в плані мовної політики, там і якоїсь гуманітарної політики, так, от головним інструментом для того, щоб от ми були, е, і, і, скажімо так, е, ну чимось недорозвиненим і неповнокромним, е, це є риторика. Причому риторика як Кремля, так і наших політиків. Е, я зараз поясню не риторика, брехня. Ну так, от я е, поясню, що я вкладаю в розуміння риторики. Е, ну, мені сподобалося е, визначення Ортега і Гасет, е, іспанського філософа. Він ну, як на мене дуже ємко е, дав тому формулювання. От що він вкладає в це поняття? Що таке риторика? Ри, от він говорить так, що е, та площина соціальної взаємодії, яка вичерпала себе. Яка є спорожнілою, вона так чи інакше, але перетворюється в риторику. Тобто, іншими словами, ну от греки це називали софістика, це можна ще назвати вербальна еквілібристика, це якийсь пін-понг словами. І знову таки, всі маніпуляції пов'язані зі словом, вони на що спрямовані? Спрямовані на створення ефекту око замилювання. Так. І, Чим більше політики, наші, там президент, в тому числі там, міністри, е, говорять про українську мову, е, тим менше вони щось для неї роблять. Бо вони в цьому не зацікавлені. Так, я ж кажу, це от, власне робиться для чого? Для того, щоб тримати оцю от планку стагнації, щоб Україна була е, поневолена в мовному плані, щоб вона була в гуманітарному плані недорозвинена. Для того, щоб вона власне була. Ну, сировинним матеріалом в руках чужої імперії, ось для чого це все робиться, і от вони використовують для цього надмір слів, вони орудують риторикою, красивою риторикою, але тут важливо також ще е, розуміти те, що е, прозріння людей і змін і зміни е, цієї ситуації можливі тоді, коли е, люди перестануть е, вірити словам політиків. Люди повинні зрозуміти, що чим більше е, політик, президент, чиновник говорить слів, тим менше він підкріплює їх дією. І ці речі треба усвідомити. Е, от, е, взагалі, така модель комунікації між владою і е, політиками, як обіцянка, особливо передвиборча обіцянка, ну це просто зло, це диявол. Мені здається, це це тотальне зло. От обіцянки е, з, треба вести кримінальну відповідальність за обіцянки. Е, чому люди е, розчаровуються в політиці? Тому що е, вони отримують обіцянки передвиборчі, а потім вони е, весь час бачать, що е, той чи інший кандидат не виконує ці обіцянки. Не виконує. Вони вже відраховують там 100 днів уряду, там Яценюка, 100 днів там правління Януковича. Ще не було такого політика, який би виконав усі свої обіцянки. Можуть дозовано ви виконати якісь обіцянки не для того, щоб їх виконати, а для того, щоб симулювати виконання всього огрому обіцянок, які давалися на передвиборчій стадії. Але кримінальну відповідальність за обіцянки треба розмовляти з людьми не обіцянками, а констатаціями і в третьому гетьманаті. Обіцянки треба усунути на задній план і тільки перед людьми звітувати, констатувати. Ну, моє Ти так, дуже так. гарно сказав. І є вже механізм, яким чином це можна реалізувати, щоб обіцянки були не цяцянки, які є дурному радість, а щоб вони мали певну силу для руху і для розвитку. Ідея в тому, що обіцянки вони повинні бути узаконені. Тобто, припустимо, що. Є якісь там кандидати, припустимо. Один обіцяє, що рівень життя підвищиться на 10%, а другий каже, він підвищиться на 100%. Прекрасно, хлопці, ви це записали собі, воно є зафіксовано як документ, ваш договір з людьми. Припустимо, люди вибрали того, хто обіцяє 100%. Це ж природно, так? І тоді вся діяльність цієї людини буде оцінюватися за тими критеріями, які він сам собі і виставив. Якщо він поставив, що має життя збільшуватися удвічі, а він цього не досягає, значить він погано працює. У нього там постійні мінус, мінус, мінус два бали, три бали. І ця людина просто пролітає. Ну те, що вона пролітає, так, але ж є такий ще фактор, як час, є такий фактор, як довіра. Він то пролітає це, це само собою, це його внутрішня трагедія. А от те, що він не виправдав сподівання перед людьми, те, що він використав людський час, на нього викинули е гроші. Е я не знаю, там ну це ж все бюджетні гроші. Там ці вибори, там всі бюлетні, підрахунок. Це все збитки. Цього не буде в третіми наті. Ну так, це я, я просто кажу. Так. От про нинішній стан речей. Що е, тут ще треба людину притягнути до відповідальності? Ми про це поговоримо так. зараз. Бо ми зараз трошки перескакуємо вже на іншу тему. Але давай ми закінчимо щодо соціальної структури. Ми виходимо з того, що Україні тривалий час, що доведеться працювати в ситуації війни, тому що це весь світ війшов в цей стан, коли немає чіткої межі між війною і миром. І війни зараз, в основному інформаційні, на вищому рівні ведуться, економічні там ці всі саботажі, коли не зрозуміло, чи це якась спецоперація, чи це стихійне лихо, чи це честь дурість. І е, в цьому стані треба мати таку структуру, таку організацію, яка дозволяє ефективно в цьому діяти. І от зараз Україна, перебуваючи в цьому стані, в стані такої постійної війни, яка може тривати досить довго. Але вона триватиме доти, доки українці не організуються. Як тільки вони організуються, зразу і настане мир. Бо ця війна це тільки стимул для нас, щоб ми швидше розвивалися. Ти бачиш, швидко пішли процеси, от за, останні, за останній рік. Ну, шалено, шалений розвиток відбувається. Війна це стимул, це великий прискорювач. Так от, щодо соціальної структури, як я бачу, як воно має бути влаштовано, виходячи з того, що вже зараз є. Значить, з одного боку, ми бачимо, що зараз воює професійна армія. Причому вона повинна воювати не тільки на фронті силовими методами, а армія, професіонали вони повинні воювати на всіх рівнях тотальної війни. Тобто це і світогляд, і історія, організація, ці вся генетична безпека, харчова безпека, економічна безпека все це разом, все це елементи єдиної тотальної війни, цілісної війни. Тут повинні бути діяти професіонали. Ми це називаємо професійна армія. Другий рівень це так, звані, так зване ополчення або самооборона. Це ніби як допоміжна армія. Ті люди, які не є професіоналами, але в будь-який момент вони можуть включитися. Взагалі, що стосується від відверто силової технологічної війни, гарячої війни так званої. То в теперішньому світі може воювати тільки самооборона разом з армією. Якщо армія сама, вона не здатна утримувати території, вона не здатна боротися з бойовиками, з терористами. Але якщо включається територіальна самооборона, яка може бути там, в 10-100 разів більше. Ну так, це ж шмат такого нахабного населення, яке теж вривається на окуповані території і починає там дуже бадьоро, життєвпевнено жити. Воно знає свою землю, найголовніше. Тому що професійна армія може не знати, а люди тут живуть. І вони бачать, що нові люди, які з'явилися, а ми його не знаємо. А хто він такий, а це шпигуни, чи що це за агентура, що це за кадри. І таким чином, це вже ніби як відпрацьована теорія, це вже відомо, що захищати землю можуть тільки територіальна самооборона разом з професійною армією. Тобто ми маємо вже два елементи соціальної структури, оцього нового козацького народу. Професійна армія і територіальна самооборона, до якої входять люди різних професій, їх об'єднує те, що вони знають одне одного і вони діють координовано. Вони ну, розуміють якісь команди, вони знають, що робити в різних стандартних і нестандартних ситуаціях. Можливо, це е якось порівнюється або ну, можна провести паралелі між од е козаками і от, е от, цим населенням, яке жило довкола Січі. Рая так. Тобто, ну це ж теж не даремно, так ну не, не безпідставно. Наші пращури не були якимись там, я не знаю, не невігласами. Якщо вони таку модель допускали, значить вона була виправданою. Були січовики, як військово-чернечий орден, Абсолютно там рік. жінок не було, там не тільки було, були так. Вояки, І Я жила навколо Січі, так. а навколо вже були осідлі, козаки, козаки вже так. з сім'ями, сім з дітьми і зі всіма іншими. Але якщо потрібно було, ну, вони власне. тут же гуртувалися і виступали. От, власне, те, про що ти говориш, що от є військові професії професійна армія, тобто люди, які з професійної позиції організовано злагоджено підходять до виконання конкретних бойових задач, і є, от у той активний прошарок самооборони, тобто теж напівцивільні, напівозброєні люди. Якщо треба, ну тобто вони можуть дістати зброю. Якщо ну мирний час, вони можуть як ну. Функціонувати точніше не функціонувати, а жити в форматі якоїсь цивільної Професійна армія, це літаки, танки, ракети, так, так. все, що треба, все важке, найсучасніше озброєння. От і перепрошую, mm -hmm. от знаєш, як на мене, чому ну, от на перших стадіях Донбаської війни ми втратили позиції там, і тому, що не було нашої української цієї раї. На Донбасі не було кому вийти на той майдан і розштовхати лігтями. Оцих, хто кричав Расія. Та, та. А е, приїхали москалі, гастролери. Оця рая, тобто такі нарва, Вони цивільні. Вони були, скажімо, там не з професійною зброєю, У них не було гвинтівок СВД там, але там з пістолетами були, з ножами, з костетами, з тобто напівозброєні. І от це нахабна, нібито цивільна публіка, але дуже нахабна, бойова, готова йти вперед і проштовхувати свої ідеї. І оце власне дуже потрібний прошарок в суспільстві. Оці нахабні цивільні люди, напівозброєні, легкі на підйом, готові завжди змагатися за свої ідеї. Тобто, і ці люди вони по суті будуть підтримувати владу. Це буде Дуже надійний каркас для утримання влади. Ми програли тимчасово на Донбасі, тому що там не було таких от, от наших нахабних цивільних людей напівозброєних. Теж які б кричали на противагу Україна або вийшли, просто ліхтями їх би розштовхали у цих от гастролерів і унеможливили от ці тектонічні суви потрібні. Тому рая самооборона потрібна підтримує на 100%. Ну і відповідно питання ну, не ставиться під сумнів щодо професійної армії. Ну, це само собою це речі самоочевидні. І дивіться, що ми зараз маємо. Ми ж це вже бачимо, що з одного боку є добровольчі батальйони, де люди займаються вже як, як працюють як професійна армія. Причому вони пішли за власним покликом. Їх туди ніхто не затягував. Їм це ну, подобається. Вони, може, мають якісь здібності, якісь таланти до цього діла. Це з одного боку. А з другого боку, оця е, е, самооборона, ми бачимо вже зараз також, що, наприклад, Київський легіон, так? тобто територіальні певні організації, які готують людей для самозахисту. Вони вміють стріляти, вони знають одне одного. Вони також виступають в ролі такої допоміжної армії. Що що треба буде, вони швидко організовуються. Рая, абсолютно вірно. Це от... козазі, от... ті люди, які навколо Січі жили. Так. Тобто оці два підрозділи з точки зору соціології ми вже бачимо. І третій це решта громадян. Це, власне, громадяни. Ті люди, які активно включені в цей процес. Я відрізняю в третьому гетьманаті громадян від негромадян. Вони також можуть жити на цій території, вони також можуть бути українцями. Але це до них менші вимоги. Байдужі, мабуть. так? Ну, Байдужі, так. Вони займаються там своїм життям, вони платять податки, і слава Богу. І від них більше в принципі, нічого і не треба. Але вони не є громадянами. Вони можуть бути підданими цієї держави. Бо якщо вони активно не включені в процес, то вони і не мають, в принципі, і ніяких там особливих виборчих прав. Ну, так, вони але... не хочуть їх мати. Бо громадянин не повинен знати закони, він повинен бути включений в якісь структури. Що йому це подобається так. Людина, якщо хоче, захоче стати громадяном, вона, будь ласка, може це все зробити. Громадянин той, хто включений в командну гру. Так. Так, Все. Так. От тут -от Всі інші, ну, це так, нехай будуть якісь, я не знаю, с... на трибунах спостерігачі ну, сидять, дивляться. Я не знаю, або якісь там э, статистичні одиниці, яких можна тільки оподаткувати. Але вони підтримують команду, вони там якісь Якщо підтримують, вони... вони вже так, вони вже в процесі, тобто вони в грі. А от є такі, от, як я ж кажу, абсолютно байдужі люди, які, я казав, як неіснуючі тіні якісь. Ну так, з ними нічого не можна зробити, окрім того, щоб просто оподаткувати їх, обкласти податком. Так от яка ідея щодо громадян? Оскільки ми перебуваємо в ситуації війни, то громадяни, оскільки народ і армія вони є єдиними, то громадяни повинні мати право, захищене право на вогнепальну зброю. Якщо ми говоримо про те, що професійна армія володіє важкою зброєю. Ополчення володіє ну стрілецькою зброєю, там кулемети, гвинтівки, е, ну не знаю, може міномети, так як у, Швейц... у Швейцарії є, що там можна приватно мати таку доволі серйозну зброю. То цивільне населення воно повинно мати всі права і повинно навіть це культивуватися, щоб володіти короткоствольною вогнепальною зброєю. І я вважаю, що це має бути елемент національного строю. Якщо так само, якщо раніше козак він мав шаблю з собою, то зараз українець, крім якоїсь там кінжала, якщо йому це діло подобається, він повинен мати револьвера або пістолета. І він повинен вміти це робити. Тобто, якщо громадянин не вміє цим користуватися і не має, ну, його ніхто не примусить. Але вважається, що справжній істинний громадянин повинен володіти культурою вогнепальної зброї. Погоджуюсь, погоджуюсь, і більше того, скажу, що. Ті суспільства, де присутня зброя в великому обсязі, вони більш дисципліновані і мирні, мирні. і там спокійніше, там та вони дисципліновані, тому що всі обережніше одне до одного ставляться. Ніхто не посилає одне одного на три літери, ніхто не намагається людину довести там до якоїсь максимальної точки кипіння, розуміючи те, що у цієї людини ну в кінці кінців є пістолет в кишені, і ніхто не нападає. На неї, розуміючи те, що нападник може ну, завершити своє життя, оскільки е людина вже може за себе постояти. Тому я за те, щоб зброя була ну, загально доступною, але дійсно для тих людей, які є гравцями. Так, які є громадянами. Так. Мені згадався цей приклад, мене вразив свого часу, коли розповідалася про. На золоту лихоманку, десь там на Клондайку, що там дуже високий рівень був законослухняності. Хоча там зібрався ніби як на брід з усього світу кримінальний. Причому. Але рівень злочинності був на порядок, чи на два порядки менший, ніж в Англії, яка там була заорганізована, і там закони, там всі поліція і все інше. Виявляється, що на Клондайку всі були поголовно озброєні, і тому. Якщо комусь сказав криве слово, то міг би тут же і отримати її кулю в лоб. І після першого, першої вибраковки народ став дуже м'який і дуже ввічливий. Ну так, тут можна дійсно провести ще паралелі з е, такими якби асоціальними е, групами. Е, ну, наприклад, там тюремний світ, так там теж е, люди обережні, ну, особливо коли от, відбувається вже це кастове розмежування, де Ну, менш вольові люди, скажімо, опиняються на якійсь нижчій сходинці, взагалі там деморалізовані персонажі на найнижчій сходинці. Ну І, скажімо, ця провідна каста, тобто тих людей, які це люди дії. І вони між собою дуже чимно поводяться. От, ну, блотні, так звані. Так вони, вони дуже чемно поводяться через те, що вони розуміють, що Кожен може за себе постояти. У кожного є в кишені заточка. Так. Е, і це, по, по суті, от в, в конкретно цій групі своїй, е, вони дисципліновані, вони тактовні, вони одне одного там безпідставно не ображають. І е, всі конфлікти, е, по перше, конфліктів стає набагато в рази менше, е, тому що ну, перед тим як. Е, Конфліктувати, скажімо, за якусь дрібницю людина сто разів подумає, чи варто конфліктувати, адже такий конфлікт може обернутися ну, фіналом небажаним, ну, там, смертельним або якимось там втратою репутації, що ще гірше. І відповідно це обмежує кількість конфліктів. І, тому, власне, зі зброєю так само, коли є зброя, коли є певний, певний прошарок в суспільстві людей, що володіють культурою зброї, це однозначно сприятиме тому, що статистика злочинів буде знижуватися і суспільство ставатиме більш дисциплінованим, організованим ну, і моральніснішим. Я думаю, що коли людина отримує паспорт як громадянин третього гетьманату, то вона повинна ну, попередньо там, придбати собі, вибрати і потім його якимсь в урочистій обстановці отримати, якийсь такий пристойний пістолет чи револьвер. Так. так. І е, от у нас просто таких громадян третього гетьманату в минулому році не вистачило на Донбасі, от, для того, щоб от цю всю наволоч гастролерську, яка привозилася. З Ростова, там, з Білгорода, е на тих мікроавтобусах, які, між іншим, фінансувалися регіоналами. Так. от просто не було таких от впевнених громадян, які б володіли культурою зброєю, які б вийшли і просто вигнали б цих негідників, які поприїжджали там з шинами, з палицями імітувати майдан. Ну, ми ж знаємо, що це все іншородний елемент був і розробка спецслужб. І... Але такі громадяни зі зброєю вони є каркасом суспільства, і каркасом чим хороше ще озброєне населення, що це засіб від узурпації влади? Так, тобто, ну можна дійсно там тиснути на якогось народного бранця. Можна в громадську приймальню прийти до, ньому, до нього, і, і він відповідно тебе сприйматиме інакше, розуміючи те, що у тебе в кишені є аргумент до, до своїх слів, влада це згода людей виконувати накази. Якщо люди не згодні їх виконувати, то десь і влада вона ну, так. десь зникає. Так, так. погоджуюсь. Так що щодо соціальної структури, воно виглядає, начебто, реалістично. Правда, є громадяни, є самооборона є професійна армія. От Павло Скоропадський він е е е в плані прийняття законів. Е він також от консультувався з відомим е одіозним на той час адвокатом е Миколою Міхновським. Так. І Микола Міхновський порадив гетьманові. Прийняти закон про введення станів. Згідно цього закону передбачалося два стани: це стан козаків і громадян. Ну, Відповідно, так само просто що в стан козаків була включена, я так розумію, як професійна армія, сердюки. От, ну, І відповідно оця от рая, тобто люди дії, нехай ну, напівцивільні, напіввійськові. але в, при потребі, в екстремальному стані для держави, ці люди готові були. Піти. У нас як виходить, що є армія, є самооборона, є громадяни і є піддані держави. Ще є гості, ті, які тимчасово приїхали. А хто такі піддані? Піддані це ті, які мають право на постійне проживання на якійсь території. Це те, що як в багатьох країнах є: право на постійне проживання. І є право на тимчасове проживання. Ця людина має статус гостя. Ну, можливо. так. Тобто, в принципі, нічого такого особливого немає. Просто ми це чітко повинні окреслити, щоб розуміти цю всю структуру. Так. Так. Всім погодилися. Так. Тепер давай робимо, рухаємося далі. Треба поговорити про самі засади третього кінату, про принципи, як він буде влаштований. Річ у тому, що будь-яка організація, будь-яка жива система, вона влаштована на, пер, на певних основоположних принципах. Я багато цим займався, і я вийшов на три принципи основні, які проникають в всі живі структури. Якщо так коротко їх сформулювати, то перший принцип це цілісність, другий це внутрішня свобода в рамках цієї цілісності, і третій це справедливість. От ми зараз можемо окремо, дуже коротко, але розглянути. От Перше, що стосується цілісності. Якщо немає цілісності, то немає системи. Тому це найголовніше, тому українці співають, Боже, нам єдність подай. Щоб ми були всі як діяли як одна система. Чим забезпечується цілісність? От я перерахую, може, ти мені щось додаси. Перше це питання світогляду. Ну, хай світогляд він не є не всі, не весь народ і носієм цього світогляду, але принаймні символіка є концентрований світогляд. Тобто люди принаймні поважають державну символіку, державні символи і можуть їх пояснити, що воно таке. Це вже говорить про те, що якась світоглядна єдність існує. друге, це єдність на рівні законів, що люди дотримують, дотримуються законодавства, дотримуються конституції, вони знають цю конституцію. Тобто має бути конституція, от правила гри, чіткі основні правила гри, які людина може запам'ятати, тримати їх в своїй свідомості. Тому що якщо ти не знаєш ці закони, то ти ж не будеш з собою Конституцію носити. Закони повинні бути прості, прості і зрозумілі. Третє, що отримує людей разом, це мова обов'язково. Має бути мова, коли люди розуміють одне одного і відрізняються цим саме від інших, як засіб ідентифікації. Оце ми, а це вони. Ми говоримо мовою, причому ще говоримо так, що інші нас навіть не можуть імітувати. Якісь там свої акценти, там особливі, якась особлива вимова. Далі, можливо, на організаційному плані це найважливіше. Це принцип єдиноначальності, який має бути на всіх рівнях. І з ним пов'язаний принцип персональної відповідальності, щоб можна було завжди в кожній справі знайти відповідальну людину. Тому що там, де і персональна відповідальність, вона саме персональна. Бо якщо Відповідає більше, чим одного, то не відповідає ніхто. Там вже один на одного починають показувати. Ну, так, ти вже кінців Колективна не відповідальність це безвідповідальність. Це безвідповідальність. Або якщо колективна відповідальність, то значить підлягають покаранню зразу всі, не, не, не розбираючись. Але це гірше, тому що там можуть ну, так, потрапити це, невинні люди і так. це. Трохи так збиває з пантелику. А коли ну, і один відповідає, ефективна, там сичі, Так. ефективна. Ця модель, от вона в армії, практикується там на от. кожному рівні повинна бути, повинна бути відповідальна людина. Так, персональна відповідальність. Я погоджуюсь. Єдине, що для мене ще важливим, є е, знов таки, я як футурист, е, ну для мене принциповим є е, такий формотворчий елемент, е, як спільне бачення майбутнього. Е, Обов'язково, бо без цього неможливо якось рухатися і відчувати братерське плече, відчувати темпоритм спільний, якщо немає спільної програми е, бачення майбутньої спільної програми реалізації і, і якихось своїх цілей. Тому от, тут от, е, також е, чільну увагу потрібно приділити власне, цьому вектор. Вектору, який спрямований в майбуття. Ортега Єйгас так і писав, що нація твориться спільним баченням майбутнього. Так, так. Я ж, власне, це mm -hmm. під впливами Ортега Єгасу так, що дуже важливо бачити майбутнє. От знов таки, чому відбулася у нас от певне ідейне розшарування на Донбасі з рештою українців. Тому що ми по-різному бачили своє майбутнє. Одні люди бачили, ну це брати там тих, якби проросійсько орієнтованих. Вони бачили там в складі Росії, там або або в поверненні до якоїсь такої обскурантистської держави. С коронтиської моделі Великого княжества Московського, там Боярина Морозова, там боє, да, Боярині Морозова от, і, і, і так далі. Там з, з старовірами, там з ну ти, ти розумієш, та оцей модельний ряд. Так, от вони так. бачили саме в такому світлі е, свої перспективи там. Якби і мислили відповідно категоріями якимись або радянськими, або цими руского міра, які вони отримували під час недільної проповіді в приходах Московського патріархату? А е, Була решта українців, як не решта, а основна частина українців, я невірно висловився, які бачили своє майбутнє інакше. І от... Е, Дуже важливо е, розуміти те, що е, бачення майбутнього воно може бути докорінним е, каменем спотикання, докорінним непорозумінням. Якщо у нас немає спільного бачення майбутнього, ми е, ну, взагалі немає сенсу рухатися спільно в одній упряжці з е, мертвої точки. От, тому об'єднавчий елемент. Мені видається дуже важливою ця клейковина нації. Це бачення майбутнього. В Цього в принципі треба починати. Це найго найголовніше, так і це, ніби як мета. Мета винесена в майбутнє. Так, вона згуртовує, консолідує і якби вмотивовує, чому ми повинні працювати. А чому або чому ми повинні грати в одній команді? Дивись, визначення що таке система. Система це сукупність елементів, які взаємодіють один з одним із навколишнім середовищем заради досягнення спільної мети. Так. Нема мети, нема системи. Так, так. Тому мет, мета важлива. Мета важлива. Тепер другий пункт. Другий пункт це для того, щоб система розвивалася, в ній повинна бути внутрішня різноманітність обов'язково. Тому що якщо одноманітність, там все закатали. Господи, в ослай, рулей, так, ну, то функції. не буде ніякого розвитку. Якщо перший пункт він пов'язаний з підтримання існування, взагалі, оце цілісність, то різноманітність вона дає можливість розвиватися. Це... А другий такий важливий еволюційний компонент для життя будь-яких істот. З одного боку, ти просто існуєш, живеш, а з другого боку, ти можеш розвиватися. І тут, що мається на увазі? По-перше, різноманітність має бути в рамках цілісності. Тобто ці принципи вони побудовані з точки зору певної ієрархії. Найважливіше це цілісність. Потім, якщо вона досягається, всередині вкликається різноманітність, але вона не суперечить цій цілісності. Тому що якщо комусь не подобається, він хай собі творить десь там в іншому місці. Бо інакше ми втрачаємо цілісність і ми можемо втратити все. І різноманітність якраз пов'язана з певною внутрішньою свободою. Обов'язково має бути внутрішня свобода. І на цю тему є от мені дуже подобалося, я там вичитав колись в законах Ману. Е максима, яка має дуже давнє походження, вона звучить так. Ми це називаємо арійським вольовим імперативом. Звучить так. Все, що робиться з власної волі добро, все, що робиться з чужої волі зло. Треба знати, це коротке визначення добра і зла. Коли ми говоримо про козацьку державу, про вільну державу або державу шляхетних людей, державу гравців, державу арійських людей, арійська людина слово арій означає шляхетний. Привинно, якщо ти подивишся, подивишся цю індоарійську традицію, вони це все пишуть у себе. Ціх своїх книжках, це ніби як зрозуміло. Тобто арійська людина це шляхетна людина. Та коли ми говоримо про державу шляхетних людей, це вільні люди, обов'язково. І Якщо вони ще й вільні, якщо вони ще й озброєні, то там ця різноманітність, вона нормально буде розвиватися. І тоді відбу... і суспільство буде розвиватися, еволюціонувати в правильному напрямку. Якби. Та важко щось додати. Тобто -то свобода ну, обов'язково повинна бути? Повинна бути так. Зрозуміло, що ми ж всі живі люди, і якщо. Ну, знов-таки, в питаннях свободи, я от вважаю, що принциповим є також надання права користуватися цією свободою. І я от неодноразово замислювався над цим питанням, чому у нас. От ми ніяк не можемо е, вирватися з порочного кола охлократії, там якісь у нас ці, ну недорозвиненість інфраструктури, економіки, промисловості, плюс е, ну якісь, от навіть якщо брати морально-етичний рівень, ну такі не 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 на тому рівні, на якому, не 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 на тій планці, е, якої б хотілось би її бачити. Чому все це відбувається? Тому що е, користуються свободою е, і благами свободи е, всі, кому треба і кому не треба. Е, мені видається, що е, доцільно надавати е, право користатися свободою лише тій людині, яка досягла якогось інтелектуального рівня, е, яка склала вести на свободу інтелектуальний сенс. Якщо людина ну не віглася, от ти їй дай свободу. Ну вона так чи інакше, але закінчить якимось порочним тобто явищем. Тобто, свобода і відповідальність це дві сторони одної медалі. Так, і так. От хто вихований, скажімо, в цій дуалістичній системі, в цій системі координат, що є свобода і є відповідальність, і взагалі свобода як відповідальність в першу чергу. Максимальна свобода, максимальна відповідальність. Так. І, відповідно, ще ну, духовний і культурний рівень. Ну, тому що, ну, знов таки, даючи свободу всім підряд, ми теж бачимо, що ця свобода може бути і якоюсь викривленою. Викривлене бачення свободи це є корінь багатьох наших проблем. І людей зі школи виховують, власне. З такою е, трепанованою ціннісною системою, вони включені в цю е, гіпертрофовану, якусь вироджену систему цінностей, і вони не вміють користуватися свободою. Ну от е, дай, наприклад, свободу якомусь знову таки, присловутому борщагівському Вася Пупкіну, та звичайному там хлопцеві, там який ходить в спортивних штанях, даймо свободу. Ну він почне колотися на наступний день, вживати наркотики. Він вважає, що це реалізація його індивідуальної свободи. Але ж ми бачимо, що ця його вибір, його свобода, вона пішла йому на шкоду. Через що? Через те, що у людини немає. Духовного та культурного та інтелектуального рівня. Причому, коли у нього настануть проблеми, він буде до тебе мати претензії. а Чому ти мене не зупинив такий розумний, так, так. а я такий дурний, а мені Ні, ніхто так, не підказав. він ще прийде, скаже: Та ти плати з бюджету мені на лікувальну програму. Мене так. ж треба лікувати. От держава прийняла методонову програму. Все, мені треба на це мільйони і мільярди. І е, знову таки, от що починаються проблеми в суспільстві? Проблеми починаються з індивідуального рівня. І проблеми починаються з ну, якихось деструкцій, які є в кожному атомі цього суспільства, в кожному громадянинові. І свобода без культурного ореолу, без інтелектуального і духовного ореолу – це є деструкція. Тому обов'язково потрібно ввести духовно-інтелектуальний ценз на право користування свободою, як на мене. Дивіться, як це відбувається, якщо ми на першому місці ставимо принцип цілісності, персональної відповідальності, тобто відповідальності, перша відповідальність, на другому рівні нижче стоїть другий принцип, який пов'язаний зі свободою. Спочатку відповідальність, потім свобода. Вони пов'язані між собою. Чим більша відповідальність, тим більша свобода. От в третьому гетьманаті, як воно може реалізуватися, що якщо людина відповідає, займається, наприклад, питаннями економічними. Займається грошима, там, майном інших людей своїм майном, це означає, що якщо вона десь помиляється або допускає якісь зловживання, вона відповідає своїм майном. Якщо вона розпоряджається волею інших людей, тоді вона повинна відповідати за свої помилки власною волею. Тобто може на якийсь час бути позбавленою свободи. Якщо людина відповідає, якщо людина керує життям інших людей, ну, тобто вона принцип. повинна відповідати власним життям. Симсиметрична відповідальність так, так, так. Я, і я там згадую. ще і на кожному рівні там може бути чим більше одного, тим більше іншого воно повинно бути взаємопов'язано, і тоді воно і регулює, ну якби. Так, я теж вважаю, що ну, симетричний підхід, він ну, тут доцільний і. Якщо маленька дитина ні за що не відповідає, вона навіть собою не може керувати. Свобода То не, не, не свобода. повинна абстрагу... існувати абстраговано від відповідальності. Так, істина завжди конкретна. Я взагалі mm -hmm. за те, щоб, щоб от кожен запам'ятав, що свобода нерозривно пов'язана з відповідальністю. Я навіть виступаю за те. Щоб злити ці два слова, от по принципу, знаєш, це контамінація, uh -huh. це злиття двох слів, ввести нове поняття, от, свобода відповідальності, або ну, от, по -по подумати, як от можна одне слово, один єдиний конструкт. Uh -huh. Це гарна ідея. Uh -huh. Так, Щоб навіть на побутовому рівні, навіть в буденній мові відшліфовувалося і закарбовувалось в свідомості людини розуміння того, що… Це дві сторони одного явища, і чому ми розчленували його на навпіл? Чому? Чому ми от е, ампутували свободу від відповідальності? Треба повернути порядок в, наш, в нашу свідомість і поєднати просто якби ці природні компоненти одного явища. Дуже гарна ідея. Десь її треба, треба поміркувати. Одним словом, ми запускаємо цей процес, починаємо думати. Яку конструкцію можна створити, щоб поєднати свободу і відповідальність? Так, так. І тепер ми переходимо до третього принципу: це принцип справедливості, або він ще називається принцип вдячності. Він полягає в тому, що хто більше приносить, хто більше приносить користі, той більше отримує від суспільства, хто робить більше внесок, тому і суспільство дає більшу вдячність. Це з одного боку. Що певна також відповідність між твоїм персональним внеском і віддачею від суспільства. А з другого боку. Ну, теж. Я зрозумів, що якби ці, от як свобода відповідальність тут є, мають працювати закони симметрії. Ну, так само і в цьому випадку, якщо ти даєш відповідно, то ти симетрично і отримаєш. Так, це один такий момент, а другий, який пов'язаний з тим, що вже не з окремими людьми, а з процесами, які відбуваються в суспільстві. Держава повинна підтримувати всі позитивні, всі продуктивні процеси і повинна припиняти всі процеси паразитичні, процеси деструктивні. Причому цілі процеси, тому що дуже часто нормальні, хороші люди вони включені в паразитичні процеси. Вони займаються роботою, яка нікому не потрібна. Зараз в Україні багато є цілі галузі, які є деструктивними, які просто є проїданням ресурсів. І тому вони є шкідливими. Ну, погоджуюсь, що так, є, є такі речі, які абсолютно зайві, шкідливі і ну, не просто речі, а якісь. Ну, як це сказати, процеси ну або якесь становлення чогось? От. Воно ну, не має права на існування через те, що ну, в самій основі закладена якась хибна ідея, помилковий якийсь концепт. Або просто це ці процеси вони запускаються якоюсь ворожою силою для того, щоб розпорошити наші зусилля і переорієнтувати нашу увагу на щось другорядне, щоб нас відволікти, грубо кажучи. В Чому перевага, коли ми працюємо з процесами, коли ми їх аналізуємо? Що одне діло, коли ми виходимо на персоналі, це може виглядати, що хтось комусь не подобається, якісь там особисті претензії. Але коли ми показуємо, що процес є непродуктивним, він являється деструктивним, тоді вже, вибачте, хлопці, до вас претензій немає, але претензій до процесу. Він не повинен бути. Виходьте з цих паразитичних процесів, займайтеся чимось своїм. Погоджуюся. Погоджуюсь. погоджуюсь. А, ти, Ігоре, надавав мені право робити підводочку. Так, ну, так, от, так, так. так тому що, ну, на жаль, час так. Обмежений, от я би з приликим задоволенням ще спілкувався би, але я думаю, що це не остання наша розмова, не остання наша бесіда, от, тому можна дещо залишити на наступний раз. Я ще хотів би з тобою поговорити це вже наступний раз. Так поговорити про моделі третього шляху, як вони були реалізовані в різних країнах, що можна звідти брати. Що не треба брати, чому вони потерпіли поразку? От як якраз нам... буде час і подумати. Так, так, так. Я перепрошую, так угу. буде час і подумати. Але обов'язково поспілкуємося, так. І це, це важливо аналізувати і проговорювати це. Фактично, ми сьогодні всю програму виконали. От якби навіть ти нічого не сказав, то можливо, я сам вже сказав, що ми вже. Підвели риску. Ну, ви ж я інтуїтивно відчув, так. що вже що вже е, досягнули якусь певну цілісність. Так, так, так. Дмитрий, так. дуже дякую, що ти до нас сьогодні прийшов, що в нас була така цікава продуктивна розмова, що ти висунув ідеї, які ми зараз також приймаємо в роботу, будемо їх використовувати. Дякую, Ігорю. Так, дякую за те, що і запросив мене в цю студію. Дякую, що ти цю книжку написав. Я її ще не читав, але так. її прочитаю. Також можна її ще обговорити окремо. Так. Поговоримо про це все. Так, так. І Дякую. на завершення, що ти можеш побажати нашим глядачам? Я хочу побажати нашим дорогим глядачам не втрачати апетит до життя, оптимістично дивитися в майбутнє, не піддаватися на оці тотальні намагання нашого ворога, кошмарити українське суспільство. Давайте бути бадьорами, Давайте жити в якійсь життєстверній настанові і боротися, і не виходити з гри. Це важливо щодо гри. Це взагалі дуже гарно, Дмитре. Ти роз хочу тобі сказати, що в нас зараз відбувається така певна інтеграція між ТБ-7 і міжнародним оглядачем, тому що ми працюємо дуже добре. з людьми напряму. Нам люди підкидають ідеї. Нам дуже важливо критичне зауваження, яке нам дають. Просто відгук. От ми з тобою поговорили, і воно ніби як пішло в космос. А коли ти читаєш по відгуки, що а от Дмитро то, то сказав, цікаво, а отут можна було б інше, а от там у свій книжці так-то написав. Це людині, яка є автором, дуже важливо мати оцей зворотний зв'язок. Ну, це зв стимулятор рефлексування, тобто воно підбурює у цій рефлексії. Ти вже зареєстрований у нас на сайті на Народному глядачі. Ні, не зареєстрований. Якщо зареєструєшся, то тобі люди будуть щось писати. Ми зараз розробляємо нову програму забезпечення, що в нас буде ну, максимальна інтеграція між телебаченням і між нашим сайтом. Там цікаво буде, ну, там буде цікаво, така спорідна так, так. змагальність. Там люди зможуть голосувати за одного, за другого. Ти можеш підтримувати тих, хто тобі гарне питання поставив. Або просто тобі подобається, ось якась там ідея з'явилася. Обмін енергією. У нас зараз ми запровадили таку систему внутрішнього обміну енергією, називається галія. І той, хто щось гарне пише, або щось гарне говорить, таке, що людям подобається, то вони йому енергію кидають, а потім він цю енергію може розподіляти. Ну, Насправді дуже цікава ідея, я взагалі. Привітно, схвально ставлюся до от, інтеграційних процесів, до синтезу, до об'єднавчих якихось місій і функцій. Тому, якщо народний оглядач об'єднується з тебе ну це класно. Тобто ну, тут, тут є більше шансів розширитися, досягти якоїсь своєї мети, розпопуляризувати якісь ідеї, донести до відома. Людей, які можливо зацікавилися б цими ідеями, але не знають поки про їхнє існування. Тому ну, це класно, якби. Правильний вектор, я думаю, що за, за цим майбутнє. Чудово. Значить, при першій нагоді ти зареєструєшся, так. так. Я ну, просто не дуже орієнтуюся в тих електронних я дивив, штуках. Може тобі все поможе. Так, я б не, не зовсім ще, бо, бо я відносно нещодавно став опановувати цей світ гаджетів. Я тривалий час жив без нього. І, ну, по суті, навіть там, соцмережами толком не вмію користувати. Як? Основні примітивні функції я, я можу, звісно, виконувати, але якихось там більш складних операцій. Ну, то, але, ну, Подивлюсь, так. У нас, я... до речі, люди, які можуть писати свої блоги на сайті і давати коментарі. воно називається Гравцями. Це Гр... статус Клас. гравця. Так. А, так. Шановні друзі, у нас сьогодні відбулася видатна подія. До нас приєднався ще один гравець Дмитро Савченко так. потужний гравець, такі книжки так. пише, вірші пише. Так що нам буде цікаво з людиною поспілкуватися. Будемо разом поєднувати. Наш творчий потенціал у нас гарно все буде виходити. Шановні друзі, дуже дякую, що були з нами. Дякую. До нових зустрічей. Будьте здорові! Всього найкращого. На все добре, на все добре.